ще раз наголосити через засоби масової інформації всім громадянам про необхідність термінової здачі незаконної зброї. І наголосити також, що згідно діючого законодавства, зброя, яка знаходиться у громадян в законному користуванні, має також правила її транспортування. Тобто зброя, яка переноситься громадянином з одного міста до іншого, там для ідучи на полювання чи на тир, необхідно зброю переносити в чехлі, курковим замком, відстігнути магазином без патронів, якщо це необхідно, є в розобраному стані. Відкрите носіння зброї також є грубе порушення діючого законодавства. І всі порушники будуть притягуватися до відповідальності. Ще раз наголошую, це питання доволі серйозне сьогодні в нашій державі, з огляду, в першу чергу, і на міжнародну обстановку, яка стоїть навколо нашої держави, і на внутрішню ситуацію, яка знаходиться в державі. Тому керівництвом держави прийнято рішення про негайне вилучення цієї незаконної зброї з відкритого кодексу.